А це ж в якому треба бути стані, щоб переїхати машиною кращого друга та ще й втекти? Шокуюча історія з Харківщини. Там загадково загинув 25-річний чоловік. Загадково, тому що рідні впевнені, хлопця розчавили машиною навмисно та ще й переїхали кілька разів. Бо ж від тіла лишилося саме лише криваве місиво. Звинувачують у трагедії друга дитинства. Але ж як це могло статися? Невже поконфліктували? Чи це якийсь абсолютно дикий збіг обставин? Свідок ділиться просто приголомшуючими деталями. Чорна від горя із фотографією усміхненого хлопця в руках. Ця жінка й досі не може повірити, що більше ніколи не побачить свого молодшого 25-річного сина Віталія. Вона до дрібниць пам'ятає вечір, який назавжди змінив її життя. В суботу вечором він прийшов з роботи. Веселий, нормально все. Покушав, позвонив йому Коля, друг його. Приехал машиной за ним, позвонил, он говорит, сейчас я быстренько собираюсь и выхожу. Они вместе дружили, ну, они гуляли вместе, друзья, ну, как-то я не волновалась. Чекати, доки син повернеться додому, Олена не стала і лягла спати, а коли на ранок Віталій чомусь не з'явився, почала набирати його номер. Смотрю, в кімнату нету, набрала телефон три рази без вне зони. Ну, а потом мне позвонил брат, так и так сообщили здесь, и что, ну, похоже на моего сына. Я бегом оделась и прибежала сюда. Оказалось, то это он. Ту картину, яку рідні побачили на дорозі, тепер їм не забути до кінця життя. Віталій лежав всього лише в кількасот метрах від дому. На тілі у буквальному сенсі не було живого місця. У нього повністю перебита нога, там, як жилє було. Голова тоже она, наверное, все-таки кожей держалась. Она вообще как желе. Грудная клетка, таз вообще растрощенный полностью. То есть он весь перебитый был. Сліди від шин та уламки білого авто на дорозі. Все вказувало на те, що вночі тут сталася жахлива аварія. Але ж де тепер шукати винуватця і чому він утік, навіть не викликавши швидку? Із використанням службового собаки за декілька годин встановили місцезнаходження водія. Зловмисником виявився 21-річний односельчанин загиблого. На момент скоєння ДТП він перебував у стані алкогольного сп'яніння. А далі ще більший шок. Адже тим, хто відібрав життя у Віталія, виявився його друг. Той самий, який напередодні заїжджав до чоловіка додому на цій же машині. Тоді в компанії ще одного товариша вони весело проводили час у місцевому кафе. А що ж сталося далі? Якась моторошна загадка. Можливо, навіть наїзд був не випадковим. В день похорон утром приїжджала мама. Просила прощення. Но предлагала, может, со временем материальную, ну, мы машину продадим, может, и компенсируем. Какая компенсация, если тем более ее сын был пьян, он друг его, и бросил. Почему он догонял его на машине, если он шел уже по своей улице? Зачем? Если бы сбил, он просто, ну, отлетел, лежал, но он перебит весь. Зараз у рідних лише страшні припущення. Вони вважають, що по Віталію проїхалися не один раз. Вони по ньому проїхалися, вони от здесь вот розвернулись і обратно і ще раз його переїхали, по ньому проїхалися і уїхали. Здесь ми вже знаходили осколки від машини, і колпак, штани, курточка, світер, та навіть труси повністю, все було содрано, не було ткані, не було, одні ошметки. Конфліктів не було жодних, ледь не божиться третій учасник нічного застілля. Мовляв, трагедія сталася випадково. Так, правда, що Микола сів за кермо на підпитку, перехилив близько пів літра горілки. Конфліктів ніяких не було. Це 100%, тому що ми з самого дитинства дружимо. Ну, вже всі якби хорошо напились. І просто Віталій говорить, мені хватить, і я пішов домой. А ми залишились, так. Ми поїхали десь час, час 20, десь так. Пройшло, і Віталік повинен був позвонити. Ну, Віталік не позвонив, і ми поїхали. Дмитро каже, що відчув, як машина на щось наскочила, але продовжує наполягати. Одразу не зрозуміли, що під колесами опинилася людина.
отвлекся, получается, на телефон. Толчок почувствовал, да. Ну, мы проехали 400 метров, и Коля говорит, мы что-то переехали. Ну, я думал, собака, ну, оказался мой одноклассник. Виталик уже лежал на земле. Ну, и ничего, мы, ну, просто, это шок был. Ну, все, я оставался на месте. Коля... Скрылся, да, с места преступления. Испугался и убежал. Підтвердити або спростувати підозри рідних загиблого тепер має слідство. Поки воно триватиме, Миколу, який переїхав свого друга, суд відправив до СІЗО. За смертельну ДТП у стані алкогольного сп'яніння йому загрожує 10 років тюрми.